На фоні живописного краєвиду в Запоріжжі влаштували фестиваль «Хортиця Фрідом». Уже третій рік поспіль на трьох сценах запалюють артисти різних музичних напрямків. Першими зазвучали етнічні мотиви у зоні етностейдж. Чарівниця була, шавля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Запорізький музикант Валентин Терлецький грає переважно рок, але спеціально для фестивалю підготував особливу програму. Це автентичні козацькі лицарські пісні, героїчні. Вони і авторські є, але є і народні серед них з 17 століття до 20 століття. Така ретроспектива козаччини в піснях. Цієї весни через карантин не відбувся Запорізький джазовий фестиваль. Та любителі цього жанру змогли насолодитися виступами на джазі-сцені «Хортиці Фрідом». Ми взагалі щороку приходимо і на «Хортиця Фрідом», і який був попередній раніше весною фестиваль джазі, бо справді це чудова можливість і відпочити разом з сім'єю, і послухати улюблених виконавців. Ми були 2 роки тому на цьому фестивалі, нам дуже сподобалось. І ми вирішили ще раз побувати тут. Дуже гарна атмосфера. Оскільки сцена не одна, гості фестивалю постійно курсували територією. Дехто цілеспрямовано чекав улюблених артистів. Сьогодні чекаю на Тараса Чубая, тому прийдеться сидіти до самого вечора. Взяли теплі речі, чайок. Я приїхав на Сергія Бабкіна, тому що це герой мого дитинства, з групи «П'ятниця», це дуже класно, тому що це класний артист. Музичну програму головної сцени відкривала реперка Аліна Паш. Співачка виконала і вже відомі публіці пісні, і декілька з нового англомовного альбому. Я думаю, що точно сиділи десь там люди або підходили потім з часом, які, мабуть, можливо, ніколи не чули про мене. І я бачила, що вони залишалися. Це було приємно. Протягом фестивалю прозвучало більше 250 пісень. Давно не чужі, не треба ховати, що буде сніга, коли прийдуть душі.